каліфорнійський дорожній патруль. У нас важлива робота. Якби не ми, нікого сьогодні. Хтось міг постраждати. У каліфорнійському дорожньому патрулі завелися продажні копи. Будеш агентом під прикриттям. Під прикриттям? Оце круто! Твоїм напарником буде Джон Бейкер. Як мене зватимуть? Френсіс Левелін Пончарелло. Що це за дівчаче ім'я таке? Джон, ти гарний, як мій чоловік. Дуже вродливий. Ти переніс 23 операції? Але на мотоциклі їздиш чудово. Так, мем, наче довбаний. Годі. Привіт, я Джон. Пончарелло. Круто, ми напарники. Ну що, обіймашечки? Не лізь до мене. Чувак, якщо ти гомофоб, не парсь. Ні, ти думаєш, я гомофоб? Джон Бейкер, той самий. О, дорожній патруль. Круто нарешті вдягнути цю форму. Ми тепер як срані кур'єри. Суперово, піднялися, а? Ця робота – останній шанс врятувати мій шлюб. Що це за одяг? Моя форма. Ми ж іще не пили на брудершафт. Я крутий мотоциклетний коп. У мене немає емоцій. Твоє завдання як? Знайти продажних копів. Чекай! Ти ЗФБ? Так. Треба зосередити. Ти знущаєшся з мене чи як? У мене просто неймовірна слабкість до легінців. Ходімо звідси і швидше. У тебе стоїть, аж стирчить. Ти їхати зможеш? Я не знаю. Невідомо, хто продажний у цьому відділі. Ми як Джей-Зі та Бейонсе. Удвох проти всіх. Я буду Джей-Зі. Переслідую! Де ви зараз? Їду на північ! А больш на південь! Ти облажався. Тебе звільнили. Ти на помислі? Ой, є голова підозрюваного. Гідота. Я лише хотів... Ти просто якась гідота. Мені потрібно до ванни. Я не понесу тебе туди. Я тобі життя врятував. Господи, я так і знав, що ти це скажеш. Віднеси мене і проїхали. О, Боже, обережно! А ти що, пикує мені в паз? Ні, контакту не було. Присягаюся, я відчув. Або ніс, або губи. Ну, можливо, кінчиком носа торкнувся.